Анастасія Блищик зараз з нами на прямому зв'язку, журналістка і військовослужбовець 47-ї окремої механізованої бригади. Настю, привіт, слава Україні, з прийдешним Новим роком. Героям слава, вас бачити і чути. Ну що ж, давай спробуємо. Ми розуміємо, наскільки тобі важко. Ми розуміємо, наскільки важко і підбивати такі підсумки. Але тим не менш, дивись, як все сталося. От ти зараз військовослужбовиця. Ти зараз, в принципі, вже захищаєш нас усіх. І головне питання. Ти вірила, що це може статися з тобою? Вірила, тому що над тим, що піти в армію, я задумувалася вже 3 роки. Але я просто про це думала. Але після трагедії, яку я пережила, після втрати коханої людини, я зрозуміла, що вже треба не просто думати, а що вже треба переходити до дій. І ось дійсно ви сказали, що 2022 рік – це рік, який змінив Україну і рік, який змінив кожного із нас. І я шалено рада бачити, як українці всі згуртувалися та разом наближають цю перемогу. І знаєте, якби не Путін зі своєю армією, то, мабуть, таких би масштабних змін в нашій країні ми б і не побачили. І за це єдине, за що ми йому можемо подякувати. Тому що ми бачимо, що українці почали масово переходити на українську мову, почали підтримувати українських виконавців, кіно, ютуберів, стендаперів. Ми бачимо, що почали боротися з проросійськими депутатами. Ми бачимо, як почали активно люди підтримувати українську армію. Тому що до 24 лютого цього року дуже багато українців говорили, що війна десь далеко, там на Донбасі, ми вже все втомилися від цієї війни. А ось коли вже війна постукала в двері кожного, то тоді от у людей щось ніби так клацнуло в голові. І це добре, що так сталося. Ми бачимо, що українці за пару годин збирають мільйони просто на потреби Збройних сил України. Єдине, що дуже шкода, що сьогодні дуже багато родин не зможуть зібратися за одним столом, тому що їх рідні десь під Бахмутом, на Луганському, Донецькому, Запорізькому чи Херсонському напрямках. А комусь взагалі не до свята, тому що коханий, брат, сестра, матір чи друг вже на небі. А комусь сьогодні подзвонять і скажуть, сповістять про героїчну загибель найближчої людини. І я хочу, щоб зараз мене почули ті, хто зараз нас дивляться, що сьогодні просто підняти келих шампанського і загадати, хай якнайшвидше буде перемога, а Путін здохне, цього недостатньо. Усі повинні вірити в українську армію, підтримувати Збройні сили України, поповнювати ряди Збройних сил України або боротися на своєму фронті. Адже не дарма говорять, що разом переможемо. Я розумію, що дуже багато людей втомилися від війни. Я це прекрасно розумію, ми всі втомилися. Але нам треба ще боротися. Боротися стільки, скільки маємо сили, навіть більше. Кожен на своєму фронті. І перемога буде. Але зараз ми повинні докласти до цього максимально зусиль. Настю, ну от я знаю про одне твоє бажання на наступний рік. Це зайти в Луганськ і виконати в тому числі мрію Сашка Махова, твого коханого, який загинув, захищаючи нас усіх. А які ще бажання на наступний рік ти собі ставиш, чи дозволяєш поставити? Мій Сашко говорив, що він зайде в Луганськ з мікрофоном або автоматом. На жаль, не встиг він цього зробити і не зможе він цього зробити. Але так, це моя така найголовніша мета. З мікрофоном чи автоматом я зайду туди. Хочеться бути здоровою, живою. Хочеться вже скоріше обійняти своїх рідних. Мені мама раніше, коли я працювала журналісткою, говорила, зможеш мені під час прямого ефіру помахати ручкою? А я цього собі не дозволяла. Зараз я знаю, що дивляться всі мої рідні мене. Я їм подзвонила і сказала, так, ви зможете мене побачити. Я махаю ручкою своїм рідним, дуже сумую за усіма. Хочу якнайшвидше обійняти. Тому план такий, хай якнайшвидше вже закінчиться ця війна. Хочеться повернутися додому, обійняти своїх рідних, сісти за родинний стіл, поїсти чогось смачненького, домашнього.
Ну, а далі вже пропишу той собі план. Подивимось.